Ось і стартував навчальний рік, проте війна внесла свої корективи в освітній процес. Чимало труднощів довелося долати, проте як результат діти нарешті сіли за парти та готові здобувати знання. Це буде Україна! Ось так вітають вчителя учні 2-го А-класу 8-ї школи міста Ужгород. Малеча вмотивована та активна, головне знає, як діяти у випадках оголошення повітряної тривоги. Не панікувати, слухати вчительку і швидко спускатися в підвал, щоб бомба не попала і не пошкодила мене і мого товариша. Через реалії воєнного стану поріг школи діти переступили з 2 портфелями. Спускатися до бомбосховища учні будуть зі спеціальними наборами. Таку тривожну валізу має кожен учень. Водичка простенька. Антисептик. Просту водичку, печеньки, заспокійлива іграшка і номер своїх батьків. Влажні салфетки і антисептик. Окрім предметів першої необхідності, діткам запропонували покласти до тривожної валізи улюблену іграшку, з якою вони почуватимуть себе у безпеці. Ця іграшка, вона не проста, а така чарівна. Вона завжди заспокоює, і я сплю сама з нею. Коли мені чогось страшно, я її обнімаю, і мені стає не страшно, я швидко засинаю. Оскільки безпека учнів – головне, батьки поставилися до збору тривожної валізи відповідально і допомогли малечі зібрати все необхідне. Перш за все, коли ми її збираємо, ми вже налаштовуємося на те, що ми будемо вчитися в надзвичайних ситуаціях, що нас будуть очікувати несподівані моменти і сирени, до яких ми всі вже звикли і, можливо, якось байдуже до них ставимося. Тому на перших батьківських зборах ми казали, що діти наші мають пройти бесіду і підготуватися до того, як будуть навчатися у нових умовах. Сам збір тривожної валізи вже підготував діток морально до нових реалій навчання під час воєнного стану. Цей тривожний рюкзачок, який збирали дітки, уже мав першу мету – організувати їх і налаштувати на те, що вони мають дбати про своє життя, здоров'я, безпеку. І що від того, як вони дбатимуть про це, буде залежати не тільки збереження їх життя, а і безпека їх товаришів. Також, окрім спеціального набору, учні мають байджики з ім'ям та прізвищем. Діти свідомі та знають, як діяти у разі сповіщення про повітряну тривогу. Крім цього, вчителі діток готують до ймовірної евакуації до бомбосховища. Механізм простий. Без паніки. По черзі взяти тривожну валізу та стати у 2 ряди у коридорі, очікуючи на подальші вказівки вчителя, а далі спокійно спускатися до бомбосховища. Патрульна поліція в Закарпатській області нагадує, зважаючи на ситуацію в країні, батьки мають подбати про безпеку своїх дітей. Хто ще не встиг зібрати тривожну валізу, обов'язково повинен це зробити. В першу чергу, звичайно, ми просимо, аби діти мали з собою такі необхідні речі, як мінімальний запас їжі та питної води у наплічнику. Також, за можливості, це має бути мобільний телефон, зарядний пристрій до нього. Звісно, повинна бути якась нотатка від батьків з інформацією про дитину, з контактними телефонами, де має бути зазначене прізвище, ім'я по батькові, група крові дитини. Звичайно, це в першу чергу, і також це змінні одяг та речі першої необхідності. Також є додаткові вимоги для збору валізи для дітей з особливими потребами. Якщо дитина з особливими медичними потребами або вимогами до лікування, то обов'язково має бути запас безпосередньо ліків для неї, а також короткий опис того, як ці ліки надавати дитині, як вона їх повинна приймати і коли саме. Учні 2-го А-класу до можливих сигналів повітряної тривоги готові і не панікують, адже знають. Все!